У Слов'янську у вівторок та середу оголосили штормове попередження, тобто пориви вітру, зливу та град. Про це повідомили на апаратній нараді 28 серпня. Також комунальники підбили підсумки негоди, яка пронеслася над містом у понеділок ввечері та у вівторок вранці. Без електрики лишився мікрорайон Хімік. В різних кінцях міста вітер, швидкість якого сягала до 20 метрів на секунду, повалив чимало дерев. А одне з них впало якраз на дах 17-го будинку по вулиці Краматорській. Наслідки ліквідували вже сьогодні вранці. Вчера вечером, когда первый начался ветер, и оно рухнуло. Но тут еще вот это теперь, он середина тоже завалилась. Следующий ветер, она может просто упасть. Також одна велика тополя перекрила дорогу на комбікормовий завод. І ще біля 5 дерев повалило якраз на дроти електромережі. Комунальні служби на удар стихії зреагували оперативно. Сьогодні вночі у Слов'янську працювала бригада КП водознижения. Вже працюють 8 бригад РЕМУ, а також зовнішнє освітлення. Але до дерев додалися затоплені автошляхи. Вже традиційно дратує пішоходів вулиця Жовтневої революції. Та цього разу дорогу настільки вкрило водою, що підтопило навіть салон нашої автівки. Так само високо тримається рівень води на багатостраждальній вулиці Комунарів, вулиці Калініна та в інших районах міста. Однак комунальники сподіваються до кінця року полагодити зливну каналізацію хоча б на перехресті вулиць Ярмарочної та Жовтневої революції, а також біля автостанції. На цей міський бюджет дасть 200 тисяч гривень. У продовження теми води знову стався порив поліетиленової труби Маяцького водогону. Наразі гостро не вистачає води залізничному мікрорайону. І через негоду водоканал поки не може дістатися місця пориву 400-міліметрової труби. Також на апаратній нараді анонсували дводенну відсутність води в мікрорайоні Машмет. Плануємо постановку подачі води для хлорування водовода, подаючого воду на Машмет, і самих резервуарів. Води не буде завтра і послезавтра. Громаду закликали на два дні запастися водою, а водоканал пообіцяв підвозити воду в разі потреби.